Доброго дня, вітаю на моєму каналі. Всі знають, що у Галичині та у Львові головною конфесією є греко-католики. А чи знали ви, що Львів дуже довго не хотів приймати греко-католицтво або Берестейську унію? Що регіони, де зараз домінує православ'я, колись були греко-католицькими? Що греко-католики є не лише в Галичині, і це не є суто галицьке явище? Не перемикайтесь! Ставте лайки чи дизлайки, підписуйтесь. Постараюсь розповісти так, щоб було цікаво. Хоч огляд буде і про історію церкви, моя мета – розповісти про суспільні культурні процеси. А релігія завжди мала великий вплив на суспільство. Отож, після великого розколу 1054 року, коли церква розділилася на католицьку і православну, або західну та східну, було декілька спроб об'єднати її знов в єдину церкву. Тільки відразу постала невеличка проблемка. Кожен бачав свою правоту і вважав, що інші помиляються. Це логічно з точки зору людської психології. Отож, було декілька спроб об'єднати церкву, одна з них – це Флорентійська унія 1439 року, підписана у Флоренції, Італії. Але вона не прижилася на Сході, і тому можна вважати її невдалою спробою. Але чому тоді прижилася Берестейська унія 1596 року? Перед тим в 1569 році була підписана Люблінська унія, внаслідок якої виникає велика держава, в котрій проживали як католики, так і православні. Але на цій великій кухні заправляли парадом католики. Але православних теж було дуже багато, і вони не хотіли, щоб хтось обмежував їхні права. Тому треба було шукати компромісів. Зрозуміло, з компромісами хтось погодиться, хтось ні. Тому в Бересті було зібрано два собори. Хтось був за унію, а хтось був проти унії. Одні не заважали іншим. Отож, підписали угоду, виникла уніатська греко-католицька церква, яка підпорядковується папі Римському, але має характеристичні візантійські обряди. Вона мала об'єднати дві церкви. В сумі вийшло так, що для православних це є зрада, бо ця церква підпорядковується Ватикану. Це для них неприпустимо. Для римокатоликів це теж зрада, тому що нема целібату, візантійський обряд, повна обрядовість східна. Це не може бути. Тому замість того, щоб з двох церков створити одну, вийшло три церкви. Залишились римокатолики, православні, і виникла греко-католицька церква. Не всі єпархії спішать переходити на уніатство, особливо міцні. Львів лише через 104 роки, в 1700 році, переходить на унію за часу єпископа Шумлянського. Шумлянський ще в молоді роки познайомився з Яном Собеським, коли той не був королем. В 1683 році, коли готувалася відсіч Відня, то він зібрав 88 чоловік і особисто брав участь у Віденській битві. От, і ці всі події впливали на те, що він мав приязнь з католицьким королем, католицька церква для нього не була чужою, і, власне, тому приймається за його часу унія. Ну і ще однією причиною, що в 80-х роках 17-го століття Москва піджимає Київську митрополію і хоче взяти її під себе. Це багатьом православним не подобається. Ще до 1708 року не переходило на унію Львівське братство. Воно займалося книгодрукуванням, мало зв'язки з багатьма православними общинами по всьому світі. І дехто зі Ставропігії каже, що практично вони і не піддалися унії. Як би то не було, в 18 столітті останні єпархії і монастирі переходять під унію. Львів був в числі останніх. В ті часи після переходу на унію якраз будуються шедеври барочної і рококової архітектури. У Львові, зокрема, можемо побачити собор Святого Юра, друга половина 18 століття, а в Почаєві, який перейшов на унію, Успенська церква будується Гофрідом Гофманом. До речі, Почаєв у греко-католиків був лише трохи більше 100 років, бо за результатами розділів Польщі Волинь відходить до Російської імперії. А в 1830 році за Миколи I поляки починають повстання, яке було придушене. І починається гоніння на римокатоликів і повна заборона греко-католицької церкви.
Таким чином, греко-католики, які були на Волині і сусідніх землях, під забороною в Російській імперії повністю зникають. Інша ситуація з греко-католиками була в Галичині, яка після розділів Польщі відходить до імперії Габсбургів або до Австрії. Там греко-католиків не тільки не забороняли, але австрійська влада проводила політику вирівнювання, порівнюючи з римо-католиками поляками. Мається на увазі, що в деяких виняткових випадках навіть греко-католикам були передані деякі храми. Але все добре рано чи пізно закінчується. В 1939 році Росія, а точніше Радянський Союз, дібрався і до Галичини. Діяти вони почали вже після Другої світової війни в 1946 році. Тоді був організований псевдособор на чолі зі священником греко-католицької церкви Гаврілом Костельником, суть якого, що церква греко-католицька була нав'язана Заходом, зараз вона розпускається, а решта віруючих доєднується до православної церкви Московського патріархату на чолі з Олексієм I, якого ви можете бачити зараз на фото. Грунт до цієї справи готувався ще з початку 40-х років. Керував цим тоді підполковник НКДБ Сергій Даниленко Карін. До речі, його батьки з Херсонщини і загинули в Голодоморі 33-го року. Отець Гавріл Костельник, якого використали для цього псевдособору, сам походив з території Сербії, був прихильником об'єднання церкви. Але, як то кажуть, Москва завжди використала це по-своєму, і в 1948 році недалеко від Преображенської церкви в самому центрі він був вбитий. Постать, про яку говорять дуже багато і в московських СМІ також. Хто не був згідний з рішеннями псевдособору, відгадайте з одного разу, що було з такими людьми. Керівник греко-католицької церкви Йосип Сліпий 18 років провів в радянських в'язницях і таборах. І лише вище керівництво розв'язало цю справу в 1963 році. До нього особисто підходив Йоанн Павло II, що не прийнято по етикету, знаючи ті всі справи, які перетерпів Йосип Сліпий. Два слова хотів сказати про Любомира Гузера. Він взагалі виховувався за кордоном і в 1993 році приїхав сюди в Україну. Він був в шоці, як радянська влада попсула менталітет місцевих людей. Він зробив дві безпрецедентні справи. Переніс резиденцію греко-католицької зі Львова до Києва, тепер управління греко-католицької церкви є в Києві, і в 2011 році залишив посаду молодому і пішов, так би мовити, на пенсію. Через два роки, в 2013 році, подібну справу зробив Бенедикт XVI. Такого не було в Римо-католицькій церкві 500 років. І зараз Римо-католицькою церквою керує Папа Франциск. Отож, зараз греко-католицькою церквою керує Святослав Шевчук. Людина мудра, освічена, сповнена сил. І головна резиденція є не у Львові, а в Києві. Патріарший собор ми можемо побачити на фотографії. Його добре видно з гідропарку, з мостику. Він дійсно справляє таке враження, досить сучасна і цікава церква. І на закінчення я хотів сказати, що крім греко-католицької церкви, яка виникла внаслідок Берестейської унії, є Мукачівська єпархія на Закарпатті, яка виникла внаслідок Ужгородської унії 1646 року. І вона розповсюджена не тільки на Закарпатті, але й в сусідніх країнах. Якщо вам буде це цікаво, то я запишу відео, бо це є окрема тема. Отож, підтримуйте тих, хто боронить нашу свободу, і підтримуйте український YouTube. А я дякую.